які мають проблеми з їхньою душею, розумієте? І війна зробила нас всіх трішки форми. Так. Кого менше, кого більше. І ви знаєте, я так навіть дивлюся, що дуже багато дітей, маленьких дітей, схворіють цукровим діабетом. Чому? Тому що цукровий діабет, оказується, виникає на почві стресу. І люди хворіють. Отакі хворіють дітки. Але дай Боже нам пережити цей всей час, і вірю, що настане час більш спокійний, мирний. Бо я, ви знаєте, жив при радянській владі. Ну, як мені казав один кегебіст Юрій Станіславович, ну, Віктор Степанович, ну як вам оце отут предписано на цьому ковру споткнутися, впасти, нікуди ж оцього не дінеться. Так, кажу Юрій Станіславович, так. І він, знаєте, все время мені хотів, ну, вкласти, щоб я, ну, він мене трошки вербував в ті ряди. Він знав, де мій батько був, за що мій батько в тюрмі сидів. От. І наш батько рано пішов від нас, 49 років. От, тому що легені з'їв силикоз, він працював на рудниках вольфрамових, добував вольфрам. І зсилали тоді в Магадан, туди, в Калиму, багатьох людей. Моєму батьку було 17 років. Замінили розстріл, так як він неповнолітній, 27 годами лагерів. Він з Івано-Франківської області. От. І були в нього справи, і були в нього вже потім, коли вже прийшла вже самостійна Україна, то навіть появлявся мій батько якби як герой свого Рома. Але я вам скажу, що я трішечки мене, ну, цепляє мою душу і серце моє оці речі, коли, ну, часто звучить в нашій країні, а Бог за мене, до мене заговорив, бо я якось молився, в нас, до речі, в 9 часов вечора, в 21.00, завжди є церковна молитва. Ну, ми по домах, ми не зустрічаємося, а ми по домах вже договорились і так молимося. Я вже знаю, що не одна церква таке робить. І ми молимося. І ви знаєте, я так до Бога звернувся, мені так боляче, і я говорю, Господи, ну невже ли у цьому місці, великому місці, мільйони людей тут, невже ли не знайдеться 10 праведників, що раді них ти, Боже, пощадив нас? Невже ли тут немає? Невже ли тут тільки Содом і Гомора? Бо я вам скажу, содомські закони ж приймають. І хто це робить? Влада наша. Вибачте, це наша влада робить. А що з Содомом сталося через оті речі? Ну от і вам і є огонь. І ви знаєте, коли я так молився, і Бог мені каже, а ти згадай, каже, радянську владу. Згадай їхні лозунги. І мені зразу слава КС, слава совєтському народу, слава труду, тільки не Богу. А тепер послухай, що тут кажуть. А тут кажуть, слава Україні, героям слава, ну не Богу. Слава нації, смерть ворогам. Так є, привітствують друг друга. І ви знаєте, я думаю, що церква тут не напрасно. Що треба, щоб ми сказали, голосно про це сказали, кому ж
належить слава у нашій Україні. І от коли почнуть те робити, що сьогодні робили ми, але не будуть робити тільки поодинокі церкви це, але будуть робити це всі люди. Я знаю, що вітання там, на Западній Україні, бо я ж, мій батько родом отуда, там слава Ісусу Христу, навіки слава. Слава Ісусу Христу. Там по-другому не вітаються. І ви знаєте, сьогодні дуже багато є таких речей, на які треба звертати увагу, бо ми люди, які хочемо мати близькість з Богом, близькі з Ним відносини. Але є другий раз проблеми в нашому житті, які нас розділяють з Богом. Просто розділяють. І я хочу сказати, що цих проблем в сьогоднішній країні Україна дуже багато. Дуже багато. І оцієї саме роботи, брати мої сестри, у нас не початий край. Не початий край. Дуже велика робота. І я, просто мені Бог дав таке слово, тому що я би хотів поговорити сьогодні з причин, яка нас розділяє з Богом. Саме над одною із причин. Бо є багато речей, про які можна отдельно робити тему і по ній говорити, щоб людям стало доступніше. Вибачте, що я читаю на російській мові. Бо говорю на українській, читаю на російській, молюсь на інших язиках. Так що, таке діло вже. От дивіться, ми сьогодні молилися. Молились за військових, молились за нашу державу. Якщо ми відкриємо 11 розділ Марка, Марка, 11 розділ, це, до речі, порада самого Господа нашого Ісуса Христа, і Він каже, «І когда стоїте на молитві, прощайте, если что имеете на кого, дабы Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши. Если же не прощаете, то и Отец ваш Небесный не простит вам согрешений ваших». Вот такая, можно сказать, висловлювання Господа Ісуса, учні записали, ми читаємо. І отут є такі речі, які, ну, треба би звернути на їх увагу. І каже, коли стоїте на молитві, перше, що ви должні, повинні зробити, це простити. Простити. Я знаю, що є така молитва «Отче наш», ну, обично більш современні церкви її мало використовують. П'ятидесятники використовують її. І я їм казав, коли ви краще нею помолилися? Спочатку чи в кінці? Вони обов'язково в початку моляться в нею і в кінці. І обично своїми словами моляться, своїми звертаються до Бога. Але ж в кінці треба обов'язково прочитати молитву «Отче наш». І там коротенький є вислів в цій же самій молитві. Бо тому що молитва «Отче наш» фактично це структура нашої молитвеної житті. Твого молитвеного життя – структура. І якщо ти цієї структури будеш дотримуватися і строїти на підставі цього молитву свої і молитвене своє життя, то ти будеш почутий Богом. І там є сказано, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Це Матвій 6 розділ, там з 5 по 13 вірш, молитва. І я собі думаю, якщо мені хочеться мати прощення,
Помните, колись Господа Ісуса, який сидів в храмі, і привели жінку до нього, яку взяли в перелюбі. Помните? І вони зразу ж закон йому представили. І по закону нам треба оце зробити. А ти що скажеш? І він довгий час не відповідав, а писав там щось. Не знаю, що він там писав. Може, їхні імена писав на тому прахі земному. Не знаю. Але через деякий час він піднімає очі і каже їм: а хто із вас без гріха? Перший, кинь камінь в неї. І далі пише. І коли він так довго писав, потихеньку один за другим, повиходили, повиходили, повиходили. І я думаю, що настав момент і для тої жінки, він собі там пише, та хай пише, я тобі побігла далі прилюбодействувати. Правильно? Але ж стоїть, нікуди не йде. Ви знаєте, гріх завжди нас гонить із храму. Завжди. Якщо людина грішить, грішить і не останавлюється, я не говорю, що вона не має прощення. Вона має прощення. Навіть Іуда і той мав прощення. В нього вибір був. Він прийшов до священників, якби ж все треба, по Слову Божому. Кажеш? Сказав, я предав, поісповідувався, я предав невинну кров. Ну а якщо не так? Я предав невинну кров, викинув гроші, викинув там в храмі. Все як положено. Але від священників він отримав відповідь: а що нам до того? Не дай Бог, священники, щоб ми до таких речей доходили. Ми завжди повинні звернути увагу, коли в людини є потреба в ісповіді. Коли людині потреба є в зціленні, коли в неї душа болить, а в Іуди сильно боліла душа. Дуже боліла. Але ж бачите, совість правильно казала його, в їхнього сумління. Серце підказувало, роби так, так, так. Але ж так не зробив. Пішов, да й повісився. З того горя. Да береже нас Господь от такої смерті. Брати мої, сестри. Як би нам боляче не було, ідіть до Ісуса. Тільки до Ісуса. Да, як би то стидно не було говорити за свій гріх, все равно йди до Ісуса. Якщо тобі стидно при людях сказати, ну, мало лі що. Ну, ти ж можеш сказати про це Ісусу. І ви знаєте, та жінка стояла, стояла. Ісус дивиться, нікого нема. Андрій, це такі, знаєш, слова буває, що як скажеш, поки би читаєш, підняв, а церква розбіглася. Ні, розумієш. Ну, я думаю, тут навчення правильно. Амінь. А ви зачинили двері, слава Богу. Я колись в нас така пісня була, це ще в Обухові, в нашій п'ятдесятнічній церкві, і там є такі слова, щоб нам не почути голос той, вже двері зачинені, спіши прийти. Ну і там про церкву, про служіння, все. Ну вона стара-стара дуже пісня. От. Але в кінці теж вже двері зачинені. І от було таке, що там два пастирі таких були, дід Марко, дід Захарко. От вони прийняли таке рішення, що люди опаздують на собрання, за те, щоб вони вчилися правильно, вчасно приходити на собрання, зачиняти двері на замок. Все. От. І все. І от стойте там собі. Понімаєте? От такі речі були. Це я пам'ятаю. Але ж бачите, храм відкритий, люди туди приходять, виходять, коли їм треба. Ніхто їх там не тримає. Тому Христос підняв очі, дивиться, вже собрання нема. Все. Ну, все. Женщина, де ж твої обвинителі? Де вони? А вона каже, немає їх. Він їй, знаєте, що відповів? Іди кайся, бий поклони,
принеси жертву. Ні, він сказав просто, я тебе теж не осуждаю. Але йди, більше не гріши. Така проста річ. Ви знаєте, от коли в тебе на серці якийсь каменюка лежить, да, а тобі Господь, сам Господь тобі проговорить, іди і більше не гріши. Ви розумієте? І ти виходиш, ну ти летиш додому на крилах, тому що тобі прощений гріх. Слава Ісусу Христу! І ви знаєте, як важно от получити від Бога ту внутрішню відповідь, що я саме прощений. Я тоді спокійно живу, спокійно сплю. І ви знаєте, оці речі, можна сказати, оці проблеми, вони заключаються в тому, що люди не можуть простити. От не можуть. Воно, знаєте, це такий гріх, на який на запах не візьмеш. Знаєте, от ніяк не намалюєш по-другому. Але не може простити, ви розумієте? І є така ілюстрація, це ж знову таки Христос її приводить, приклад. Це Матвій 18 розділ, там з 24 по 35 вірш ми знаходимо такі речі, де було на одного чоловіка, який мав службу, був на праці, і донесено було, що він зробив велику розтрату для свого хазяїна. Велика розтрата для свого хазяїна. 10 тисяч талантів. І він почав, знаєте, падати йому в ноги і говорить, що я тобі все дам, але щоб отдати таку суму, то я думаю, багато життя треба прожити. І цей хазяїн розумів, що він, може, осознав своє положення. І написано, весь той долг йому, що простив. Простив. Але ж він виходить на вулицю, бачить одного із того, хто може дати йому возвращати долг. 100 динарів. Всього-навсього винен був цей чоловік. І він сказав, напав на нього і став давити його. І сказав, отдай мені. Той теж такі слова, слово в слово сказав йому. Отдам. Ви знаєте, я до чого це веду? Ну, ото, хто просить і бере в тебе взайми, не відвращай лиця свого. Але, ви знаєте, я вам скажу, як я роблю в житті своєму. Якщо можете позичити, позичайте скільки, щоб не напоминати тому, хто буде вам должен, що ти мені должен. Тобто, то ти позичив, а лучше назвати тихенько в своєму серці благословив. Якщо ж ви будете позичати таку суму, яку ви йому не зможете простити, то лучше не позичайте. Бо то ви собі наживете ворога. І ви для нього робитеся ворогом. Розумієте? Це дуже важливо. І ви знаєте, коли це діло сталося, донесли це хазяїну, і той його знов кличе. І каже йому, а чи не надлежало тобі так же само зробити з твоїм товаришем, як я з тобою поступив? Але ж тут ви розумієте, ну, він мог йому сказати, так я ж тобі должен, так я ж собираю, мене ж теж позичали. Але хазяїн знав, скільки він був должен. Друзі мої, це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб в нас, в нашому житті, було якомога менше должників, і щоб і ми нікому не були должні. Кроме, написано, взаємної любви. Але ж ви розумієте, коли взаємної тої любви не вистачає, то й ти починаєш копати, а ти оте, а ти помниш те, а ти помниш те. І ви знаєте, і люди приходять з такими тягарами навіть в собрання. І ходять в собрання, і вони моляться наче.
Але коли ти стоїш на молитві і згадав, то якщо ти маєш щось, то вже почни прощати, бо ти молитися не маєш далі право. Бо ти ж вмісто того, щоб пригласити прощення Бога в свою життя, ти приглашаєш в свою життя прокляття. Бо там так написано. І прости нам так, як і ми. Значить, ти Бога приглашаєш, щоб Він тебе карав. І я говорю, треба думати завжди, про що ми говоримо з Богом. І це задача, до речі, церкви. Говорить тим людям, які сьогодні дуже ображені. Ще одне інтересне місто Святого Письма. Це та ж сама 18 глава, чи розділ, з 21 по 22 вірш. І, знаєте, там Христос вчив насчет того, що треба людей прощати. Якщо твій брат, це вже кажеться до нас більш віруючих людей, якщо твій брат согрішить проти тебе, сім раз в день, і прийде до тебе, і скаже, каюся, що треба зробити? Простити. Петро це запомнив. І видно, якась сталася там у нього річ, бо він прибіг до Христа і говорить, Господи, а чи не до семи разів мені прощати брату моєму? Ну, у Петра таке могло бути. Бо він такий трошки різкий, Петро, він такий. От. А Христос йому каже, кажу тобі, каже, не до семи, а до семи ж не семидесяти. Посчитайте, скільки 70 раз на сім, і це ж якщо в день розділити, кожні три хвилини треба прощати. Це тільки ти будеш і зайнятий, що тобі треба прощати. Але, ну ви знаєте, ну, як підказує сьогоднішнє життя, як ми дивимося на наше життя, ну, то таку наже й неможливо зробити. Ну, неможливо. Це треба... Ви взагалі, ну, побачите, що ну, люди стануть вам просто не вірить. Понімаєте? Тому що якщо ви такі речі робите, ось я вам про це говорю, а мені приходить, ну, така річ, як сталося з Іаковом. Помните? Дітки взяли... Іосифа продали в Єгипет, а одежу його вимазали в кров кози і принесли татку і говорять, тату, чи не твого сина ця одежа? Батько глянув, і батько сам зробив заключення. Вірно, звір розтізав мого сина. І вони, знаєте, оце з цим тягарем, ви розумієте, вже саме положення заставило піти туди за хлібом, там. Я коли читаю цю повість, як він відкривається в раю, я завжди плачу. Я не можу не плакати. Він любив їх. Але згадайте, коли вони приїхали вже, Йосиф їм дав, і колісниці, і коней, і ті самі, і їди, і потім... Прийшли і кажуть Іосиф, верніше, Іакову, батьку своєму, син Іосиф твій жив. А батько подивився на них і написано, і смутилося серце Іакова, ібо він їм не вірив. А чого не вірив? Це ж твої сини, брехуни. Поняли? Вони не одне таке робили. Брехуни. Зараз дуже багато брехні. От в нашій Україні дуже багато. Українці теж вміють брехати. Не тільки русські вміють брехати. І бачите, і там. Війна – це завжди брехня. Це неправда. Алілуя. Слушай, ти знаєш, у мене прийшло таке мисль така, що я тобі подзвоню, і ти за мною приїдеш. Бачите, які хорошо, все.
Слава Господу. І от ви зрозумійте ці речі. Це дуже важливо. І от, коли вже батько вийшов, побачив очима своїми, написано, він воспрянув. Дух його утвердився. І він сказав, ой, то я ще побачу сина мого. Ви розумієте? А скільки сьогодні синів не бачать? І вже отримали ізвіщення, що і не побачать. Скільки сьогодні безвісти пропавших людей? І це теж тягарі, які мучать душі людські. І ви знаєте, людина чекає хоч якоїсь гарної звісточки, хоч чуть-чуть, щоб її якось підбодрило серце. Ви розумієте, як це воно важно. І ви знаєте, євреї теж, вони люблять молитися, люблять шукати Господа. Люблять. І вони є вибраний народ, особий народ, вибраний. Але я Сауловичу кажу завжди, Саулович, ти порми, який би ти не був вибраний, але Ісус Христос сказав такі речі. Це сам Христос сказав. Якщо ти себе вважаєш християнином, а не юдеєм, а християнином сам, то Христос сказав, є ще в мене овечки із другого двору, і їх належить мені привести. І буде один пастир, і що? І одне стадо, одне, не треба ділити. Ми одне стадо. Якщо ти хочеш нас всі в кіпи надів, він на мене вже, напевно, 10 кіп надів. Ну, вона з мене спадає, бо нема за що її причепити. Да. І я кажу, ти повір мені, що Господь буде по других речах нас оцінювати. А колись одна сестричка каже, ще в нас, ми тоді нашим об'єднанням випускали краєугольний камінь, якщо ви пам'ятаєте, газетку, так. Да. Ну, і підходила Пасха, і, значить, сестра Наташа, тоді була секретарем, до мене підійшла, та каже, пастир Сливка, може ви щось написали в газету, якусь таку хоч маленьку статейку от, про Пасху, що таке Пасха. І я сів собі, помолився Богу, ну і почав розмишляти і думав, хорошо, от якщо, допустим, там був такий клич, що треба, щоб перекрестя, двері і ну, окна, там все воно було помазане кров'ю, що треба акця заколати, що все треба зробити. І ось, скажімо, одна єврейська сім'я сказала, що то він дурниці говорить, не треба нам цього робити. Але хтось із тих іноплем'янників почув це і зробив. І я так оце описую. А мені тоді Наташа каже, це не буде жорстковато. Я кажу, ні, то буде якраз добре. Треба так писати, щоб всі євреї понімали, що це їх касається рівно сильно, як і мене. І вона написала таки тоді, ту статтю. От. Але я говорю, що Господь, він, знаєте, він вже перешагнути самого себе не може. Він, якщо сказав, отак воно і буде. Саме так, мої брати і сестри. І ви знаєте, я трошки прочитаю. Так. Дивіться, що говорить 58 розділ Ісаї. Взивай громко, не удержувайся. Возвись голос твой, подобно трубе,
І укажи народу моєму на беззаконня його і дому Ізраїлю на гріхи його. Ані кожний день іщуть мене, нормально, і хочуть знати путі мої, як би народ поступаючий праведно і не оставляючи законів Бога свого. Ані вопрошають мене о судах правди, желають приближатися ко мне, приближення ко мне. Почему мы постимся, а ты не видишь? Смиряем души свои, а ты не знаешь. Вот день поста вашего, вы исполняете волю вашу и требуете тяжких трудов других. Вот вы поститесь не для ссор, для распрей, для того, чтобы дерзкой рукой убить других. Вы не поститесь в это время так, чтобы голос ваш был услышан на высоте. Таков ли тот пост, который я избрал? Бог має вибір. У нього є понімання, що таке правильний піст даже. А не просто не їсти хліб. У нас там є брат Іван Василенко в церкві. І він об'явив трьохдневний пост. Об'явив трьохдневний пост, а й каже, як воно почало бурчати. А я, каже, звернувся до свого жолудка і кажу, так, якщо ти будеш бурчати, то я тобі, каже, не дам і ще 3 дні. Каже, як перелякався. І замовк зразу. Все. Успокоїться. Моментально. От. Таков ли тот пост, который я избрал в день, который томит человек душу свою, когда гнет голос свою, как тростник, и подстилает под себя рубище и пепел. Это ли назовешь постом и днем угодным Господу? Питание. Вот пост, который я избрал. Разреши оковы неправды. Развяжи узы ярма. И угнетенных отпусти на свободу. И расторгни всякое ярмо. Раздели с голодным хлеб твой. Ну ты ж сам постися, самому хочется. Раздели. И скитающихся бедных введи в дом твой. Сейчас тоже бывает мало таких людей. Тогда ты увидишь... Когда ты увидишь нагого, одень его. Ну, гуманитарку мы привозим, стараемся, але десь на стороні. И одинокровного твого не укрывайся. Тогда откроется, как заря, свет твой. И исцеление твое скоро возрастет. И правда твоя пойдет пред тобою. И слава Господня будет сопровождать тебя. Тогда ты возовешь, и Господь услышит. Возопьешь, и Он скажет, вот я. Когда ты удалишь из среды твоей ярмо, перестанешь поднимать перст и говорить оскорбительное. Ну, это тоже, ну, причины здесь дуже явно вказані, які служать тому, що люди не можуть почути Бога. І є причини, чому ці люди не чують Бога. Тому і вони ж постяться, у них є цілі, а причини всі ті ж. Подивіться, навіть в цьому отривку, скільки раз написано «розторгни ярмо». Що таке ярмо? На коня, на вола одівали ярмо,
Це для того, щоб його примусити робити ті речі, які хоче хазяїн. Це ярмо. Ярмо. Але Христос, пам'ятаєте, сказав, моє ярмо добре, хороше, благе, легке. Але, ну, знаєте, так використовували роботу животних оцих сильних, які могли їм і орати поле, і все робити. Без ярма нічого не вийшло б. І тому, а Господь каже, розторгни всякоє ярмо. Випусти із мучених на свободу. Я вам скажу, що я один раз в нашій церкві, я дуже це доповнив, була така ситуація, привели одну жінку, вона взагалі алкоголічка, привели в церкву, і там діакони церкви там молились за неї, бісові зганяли, воно там і пена з неї текла, і що хочеш. Але біс так і не вийшов. А я тоді був у відрадженні, я десь, не було мене в Києві, я, вони мені дзвонять, що тут така, от у нас є людина, от, і біс не виходить, і я... Кажу, хорошо, я під'їду, буду слухати вас, її. От, і це саме. І вони приводять цю Валю, привели. Ну, ви знаєте, коли я узнав реальний її вік, її де-то около 60 років було. Але вона дуже дивилась уже на бабку 80 лет, десь така. Знаєте, бабка 80 лет. Ну, взагалі, люди-алкоголіки, вони, ви, на їх є відпечаток. Ви бачите, як вони вже алкоголіки, на їхньому лиці воно написано. Да, йому кажуть, ти алкоголік, каже. Та ви що? Та ви що? Він ніколи не соглашається з цим. Але при всьому цьому знає, що проблема є. І от, ви знаєте, оці речі, вони мішають людям приблизиться до Бога, стати близькими до Бога. Чому? Тому що, ви знаєте, якщо є ярмо, якщо є люди, які на тебе ображені, чуєте? А ти їх не прощаєш. Вони тебе роблять і старим, і бідним, і нещасним. І ви знаєте, я почав говорити з цією жінкою, і їй кажу, а я узнав, скільки їй років, от, чи є в неї яка родина, чи що. Ну, і потім я говорю, просто мені так пішло, що треба спитати, як у неї відносини з мамою. А вона каже, її вже немає. Вона померла. А я їй кажу, чи не було у вас якихось етих, що ну, мама, ну, все-таки, вона родила тебе. Я її, каже, ненавижу. І ця людина живе на землі з ненавидостю до своєї матері. Як би там не було, да, є такі матеріани, зовсім похожі на матерів, але ви знаєте, що треба зробити, щоб в своє життя отримати оту волю, оту свободу, дух наш, треба простити. І я почав її говорити, Валя, я розумію, що в тебе є велика образа на твою маму. Образа. Але зрозумій, Бог сьогодні чекає і сповідання твоїх вуст. Скажи оті слова, хай даже через силу, але ти їх скажи, скажи. А що мені треба сказати? Ти просто скажи, що я прощаю свою маму. Отак, просто стань на коліна і скажи, я, Боже, прощаю свою маму. І ви знаєте, ми стали на коліна, почали молитися, і вона проговорила ці слова. І ви знаєте, я, от що мені було дуже близько, то що її оце, лице почало бути світлим. Просвітлило оце, помолодшало. Ви розумієте? От що робить непрощення. І ви знаєте, її вже там не кидало, піна не летіла з неї, але вона просто... Стало, їй легше дихати стало. Я її питаю, як тобі зараз? Мені каже, легше. Ви розумієте, оці речі, вони дуже важливі і дуже потрібні для всіх нас. Але я хочу сказати, церква, я думаю, може сьогодні тут нема таких людей. Бо тут же віруючі, ви ж віруючі, да? Слава Господу. Дивіться,
скільки сьогодні людей є таких, котрим треба це донести, настільки це важливо. Ви розумієте, якщо людина образена, ображена на те, що хтось в сім'ї її пропав, та? Ілі там убили, хоронили, все. Люди просто ненавистю дишуть до тих руських. І не того, що там ну, всі руські абсолютно одинакові. Вони теж щось шукають. Але я хочу сказати, Бог тільки українців створив, чи й руських теж. От ви розумієте, Він же всі народи створив. Всі племена створив, правда? Оце я буває другий раз забуваю, що треба в нього говорити. Простіть мене, будь ласка. Ну, я говорю взагалі громко, всі чують мене чи ні? Так. Да. Так я вам кажу, ви знаєте, настільки це важливо. Настільки це важливо, і це робив сам Христос, який по правді мав осудити ту жінку, яка приведена була, взята в прелюбодіяння. Це ж гріх. Але Він сказав, я не осуджую тебе, іди більше не роби цього. І кожному із нас Господь часто так говорить в наше серце, іди і не роби цього більше, не роби. І тоді близькість Господа буде в твоєму житті. Бог, це одне, я сьогодні тільки одну причину вам назвав, яка, але вона дуже важлива. Розумієте, чому? Чому іменно ця причина? Тому що Бог тебе поважає. Бог з тобою считається. Бог поважає рядом, хто сидить з тобою. І якщо ми маємо якісь проблеми один з одним, ну, допустимо, сімейні проблеми. Ну, буває, що сім'я, ну, так гарно себе веде на людях, ну, красиво. Жінка чуть руки не цілує чоловіка, а дома там вже другий коники викидує. Ви розумієте, зовсім по-другому там все. І от дивишся, а чого ж написано? Краще, краще жити в рву. Розумієте, рву. Може, деякі солдати в окопі, вони щасливіші, чим вдома, тому що вдома така, ну, людина, яка достане і мертвого скисить. Є такі люди. І треба, ви знаєте, другий раз на ці речі теж дивитися. Правильно. Оцього розводи, оцього плач і сльози дітей. Як важливо прощати. Прощати. А є люди, які задиристі, ви розумієте? Ну, русські, вони задиристі, вони не вміють без цього жити. Їм хочеться таке. Ви розумієте? Їх щось мучить. Треба за них так молитися, щоб воно оставило їх мучити. Вони ж теж в Царство Боже хочуть. І колись до мене один брат, вже він з Богом, Славик, прийшов. А він трошки такий, знаєте, брат, хоч він і брат, і пастир, задиристий такий. Ну, такий характер в нього. І він то мене цепляє, тут цепляє, то за те мене питає, улибнеться. А потім встав мовчки і пішов. А потім уже моя Свята, жінка моя, каже, Свята, ну, ти не можеш сказати, охарактеризувати свого чоловіка. Він каже, ну я от скільки цеплявся, не можу ні за що схватитися. Каже, круглий як шарик. Ну я стараюсь не конфліктувати, по крайній мірі. От, ну, не втворений як для конфліктів. І хочу, щоб люди жили мирно. І щоб люди один одного любили. І щоб люди один в одному бачили щось цінне, що ти ще, може, не вмієш і не достиг. Я теж вчусь. Оце я вас учу і сам учусь. І я завжди так роблю. Слава Господу. Друзі мої, може в когось є, але ви про це не говоріть тут. Ні, не говоріть. Скажіть про це Богу тихесенько, щоб Бог вас простив. І коли ви станете на цю молитву, виконайте Боже прохання. І коли стоїте на молитві, прощайте. Чуєте, ви не маєте права, не простивши молитися, тільки після того, як ви вже простили, моліться Богу. І Він вас простить. Слава Ісусу Христу!
Давайте ми станемо на наші ноги. Ви знаєте, другий раз болить нога, чи болить рука, чи желудок болить. Це не настільки страшно, коли душа болить. Це не настільки страшно. І тому я хочу, щоб кожен із нас, ми зуміли ці речі зробити. Може, і скоріше тоді війна закінчиться, як ми почнемо прощати. Дорогі Небесні Отче, ми стоїмо перед Тобою і перш дякуємо Тебе за те, що ми живі. Бо мертві уже не можуть прощати і просить прощення. А ми живі. Може, хто трошки дрімає, вщипніть себе. Ви живі. Ви тут, на цьому місці. І я сьогодні щасливий, що стою перед вами. І молюсь місці з вами нашому Господу, який мене простив. От Він мене такого, як я є, взяв і простив. А ну чому б мені так не поступити з ближнім моїм? Чи може навіть з ворогом моїм, бо про це Ісус Христос учить. Якщо твій ворог голодний, накорми його. Якщо він роздітий, одінь його. Якщо він хоче водички, дай йому пити. Це ж Бог каже такі речі. Тож, Небесний Отче, ми стоїмо перед Тобою. Ми хочемо жити з Тобою і мати вічність. Але щоб вічно жити, треба не пронести туди чогось того, щоб почути такі слова. Друг, а як ти сюди попав не в брачній одежі? Так і будуть люди. Друг, як ти сюди попав не в брачній одежі? Господь, одінь нас в Твою праведність. Одінь нас в Твою святість. Бо наша праведність, вона як грязна одежа. А от та, що Ти даєш, вона дає нам можливість мати оту відвагу, щоб стояти перед Тобою і говорити вслух ті речі, які ми говоримо. Боже, якщо ми мали на когось образу, або ж когось образили, прости нас і очисти нас. Дай нам силу мати сміливість, твердість, підійти до тої людини, яка ображена нами, попросити в неї прощення. Христос, я дякую за те, що я мог стояти перед цим народом і говорити їм ці слова. Вірю, що це важливо для нас і для наших сердець. Допоможи нам бачити обездолених, голодних, бідних. Допоможи, Христос. Допоможи. Ти їх бачив. Ти з ними просто говорив. Тож нехай сьогодні ми візьмемо урок і зробимо так, як ти хочеш. Цар наш і Бог наш. Да буде ім'я Твоє прославлене і благословлене. Боже, я молю за тих, хто, може, мають якісь хвороби. Часто бувають хвороби, через яку може прославитися Бог. А часто вони бувають
де Христос сказав одному: «Іди, більше не гріши, щоб не сталося тобою чого хужого». Тому ми стоїмо на цьому місці. І я вірю, Господь, що Ти вмер за кожного із нас, пролив кров за нас. І що ранами Твоїми ми уздоровилися. Слава Тобі, Ісус Христос! Бо Ти вмієш лічити і тіло, і душу людську. Слава Тобі, добрий пастир! Слава Тобі, наш Спаситель! Тож нехай Твоє святе ім'я буде прославлене і звеличене серед церкви Твоєї в народі Твоєму, Отець, Син, Дух Святий. Амінь! Дайте славу Господу! Дякую.